Понад півтисячолітня історія Черниховець тісно пов'язана зі Збаражем. Перша літописна згадка про село датується 1463 роком. Мешканці розповідають про кілька версій походження назви Черниховці. Одна з них – на Веселенській горі був чоловічий монастир, куди приходили на відправи монахи. Від ченців люди й виводили назву села. Інша легенда, яку згадує 95-річна мешканка Черниховець Наталія Гурель, про першого жителя цих земель, ім'я якого і дало назву новому поселенню. Так я казала, що якийсь, ой Боже, який Черниховський тут мав би бути першим, але чи то правда, то я того не знаю. Довгожителів села, яким за 90 залишилось кілька. Одна з них, Наталія Гураль, бачила, як село не раз занепадало і відроджувалось. Було все під соломою. Хати були ліплені з глини, кликали людей на толоку, робили галамуци, скликали сусідів і так далі, робили галамуци, клали ту хату, зо три рази робили ту толоку, а туди тих людей вже давали їм вже їсти тим людям, що робили на толоку, якщо наклякачи так мняло ті галамуци. Потім накривали ті хати соломою, всі були соломою, то не було. Ту бляхи навіть не пам'ятаючи, яка була бляха. Село переживало повстання, воєнні лихоліття, радянські часи і з радістю зустріло незалежність України. Сьогодні у Черниховцях майже 5 сотень дворів і 1500 мешканців. Чимало пам'яток архітектури. Тут працює загальноосвітня школа, дитячий садок, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, чимало фермерських господарств. Пишаються черниховчани церквою Святої Трійці, власним сільським хором, багатьма визначними вихідцями села. Ми мали таке і маємо таку історію, глибоку історію, сиву історію, давнину, за яку не стидно, принаймні. Бо з церкви, з села вийшло багато світочів, таких знаменитих людей, які в своєму житті досить багато зробили як для України, для прославлення України. Хотілося б, щоб село жило, село мало свою історію, свою гордість, зберігало себе, і люди цінували ту землю, на якій вони живуть. Мешканці Черниховець, як старожили, так і молодь, пишаються своїм селом та довголітньою його історією. І село рідне дуже люблять. Наше село дуже красиве і там живе багато різних людей. Там є наша річка, яка називається Гнізна, вона дуже красива. Ми ходимо з мамою, з татом у ліси, збираємо гриби, сонечки, ходимо на озеро, біля річки віддихаємо. А можемо просто посидіти на лавочці біля своєї хати і подивитись на красивий краєвид нашого села. Нині черниховчани активно готуються до відзначення поважної дати – 550-ї річниці з дня першої згадки про Черниховці. У неділю, 11 серпня, запланували велике святкування, яке розпочнеться зі святої літургії у місцевій церкві. Далі освятять фігуру Матері Божої у центрі Черниховець, а 16-ї години почнуться забави. Так як ми плануємо проводити свято села не в приміщенні, а біля будинку культури, йдуть підготовчі роботи по монтажу сцени, вже зроблено монтаж лавок для сидіння. Запрошуємо всіх, чиї коріння з Черниховець, запрошуємо всіх приїхати в неділю на святкування нашого ювілею. З нагоди 550-ї річниці Черниховець видали книгу «Черниховці. Відомі забуті сторінки історії». Це видання – перша спроба на основі архівних та музейних документів, спогадів, діаспорних видань зібрати докупи і показати світові славні сторінки понад півтисячолітньої історії села Черниховці Збаразького району.